У передмісті Києва працює шелтер, де проживають родини з тимчасово окупованих територій. Частина евакуйовані з лівобережжя Херсонщини. Один із них – Анатолій Красков та двоє його маленьких дітей. В окупації, звісно, було дуже тяжко. Потім вроді якась робота почала з'являтися, якісь заробітки пішли. Но при этом, если россияне предлагали работу, я сразу отказывался. По личным убеждениям, по тем убеждениям, что я всегда был за Украину, то есть я как бы патриот. И поэтому я не хотел работать на россиян вообще. В конце лета ехал домой, буряты увидели меня, схватили. И куда-то в поле увезли, вот ты снимаешь координаты, короче. Я говорю, вы докажите, у меня в телефоне ничего нету, они там телефоны обсмотрели и давай требовать от меня. Где вы ВСУ, кто там ждун? И давай, избивали там, в принципе, почти всю ночь избивали. Чтоб я сказал, где ЗСУ живет, где ждун. Я говорю, ребята, я вообще ни с кем не общаюсь, у меня сім'я, ребенок. Після побиття і погроз чоловік зрозумів, що залишатися небезпечно. Особливо, коли мова зайшла про дітей. Після смерті дружини він отримав лише тимчасове право на опіку над ними. Начали намекать, потому что вот так, может быть, и детей заберем. И я так понимаю, что если они уже такие сильно много отчетов, много бумаг начинают собирать, понимаю, что у меня хотят забрать детей. И плюс еще нагорело то, что мой знакомый, которому я в свое время немножко помогал, оказался предателем. Он пошел за Россию. Естественно, он не просто так пошел. Ему разрешили грабить, он сдавал людей. И он, немножко у нас разногласия пошли, и он, в комендатуру там, или еще кому там военным нажаловался. Меня там уже другой человек предупредил, что тебя будут искать, надо, чтобы ты куда-то уехал на недельку. Я уехал, недельку меня не было, ко мне вроде кто-то приезжал домой с военных, но меня дома не было. Быстро созвонился с Save Ukraine, собрался и уехал, потому что понимал, что у меня жизни уже там не будет. Я всю дорогу переживал, потому что я понимал, что меня могут не выпустить, не пропустить Россия-Беларусь, граница. Вот там я больше всего понимал, и пока мы 2 суток ехали до белорусской границы, честно, у меня была пачка таблеток успокоительных, и вот это я все время эти таблетки ел, и все эти 2 суток я не спал. Когда мы уже приехали в Украину, дети стали чувствовать себя намного лучше. Миша меня начал разговаривать. До этого он не разговаривал. Подібну історію має і Євгеній. Він виїхав з окупованого Енергодара після завершення навчання. Каже, головною мотивацією було мати майбутнє в Україні. Це була моя єдина мета, і я розумів, що або виїжджати так зі страхом, або взагалі нічого. Далі в мене майбутнього не буде. Якщо було ясно, що ти, не підтримуєш Росію, тебе можуть просто одразу зняти з автобуса і вивезти в якесь місто, в колонію на тимчасове утримання. Хлопець згадує, як у березні 2022-го росіяни прорвалися в Енергодар та окупували місто. Відтоді життя там супроводжувалося постійним страхом. Атмосфера одразу помінялась, стало страшно і несподівано, що взагалі таке могло трапитись. Ніхто не думав, що хтось силоміць буде захоплювати атомний об'єкт
такий доволі небезпечний. І почали одразу з'являтися проблеми з елементарними комунальними ресурсами. Тобто почало зникати світло, отоплення, гаряча вода. Їх основна мета – це тримати станцію під своїм контролем як козир і насаджування своєї ідеології, щоб люди не затримувалися надовго в місті, а переїжджали на вже основну територію Російської Федерації. Ми жили на околиці міста, прямо біля в'їзду, де вони саме проривалися. І ми бачили колони, які йшли на станцію, і те, як вони відкривали вогонь у всі сторони просто для залякування. Ми налякались, щоб в нас мало не прилетіло чогось. Але, по-перше, проблема була з тим, що сім'я, ніхто окрім мене не хотів виїжджати, тому що вже було вставлене життя там. А сам я не міг виїхати. По-перше, я був неповнолітній, по-друге, в мене не було ресурсів на те, щоб виїхати і потім продовжувати самостійне життя. Згодом Євгеній натрапив на контакти організації Save Ukraine, яка допомогла знайти шляхи безпечного виїзду з окупації. В Україні можеш себе вільно почувати, висловлювати себе повністю, як хочеш. І в цілому дуже велику радість відчув. Одразу зв'язався з друзями своїми, повідомив, що все добре зі мною, все пройшов, тепер я тут. Сьогодні ці родини перебувають у безпеці та отримують комплексну допомогу від Save Ukraine, організації, яка займається евакуацією та відновленням людей, постраждалих від війни. Ми врятували понад 1200 дітей з російської пастки в окупації та на території РФ. Ми надаємо комплексну допомогу і супровід, починаючи з порятунку, та тут займаємося відновленням та реабілітацією. Робимо медичний чекап, оформляємо різну фінансову допомогу та різну гуманітарну допомогу і від наших партнерів в тому числі. Тут працюють психологи, арт-терапевти, фізіотерапевти, які допомагають відновитись і зцілити травми війни. З дітьми займаються для їхнього відновлення. Багато з них приїжджають в дуже поганому стані, здорові, закриті і отримали різні рани війни, які потребують дійсно багато зусиль, аби діти знову почали відкриватись.